Привіт. Сьогодні на огляді будуть спортивні рукавички. Спортгія. Gloves, бренд якийсь китайський. Прийшли в такій целофановій коробочці. Що цікаво, що вони були розірвані отут от. Отак от. Ось такі вони на вигляд. Дані рукавички куплялися для того, щоб займатися на турніку, в брусьях і щоб не було мозолів. Ну, бо просто щоб було комфортніше це робити і щоб більше можна було зробити повторів. Запястя фіксується нормально. На руці сидять також зручно. Оця тканина більше похожа на якусь замшу. Тут також схоже на замшу чи якусь шкіру. Це все еластичний дермантин. Це також еластичний дермантин. Наліпка резинова. Ці червоненькі прорізі також дермантин. Це чорна вспініна якась текстура. Дермантин з якимсь поролоном. Тут всередині воно м'ягеньке, міліметра 3. Така подушечка. Теоретично, якщо на турнік запрягнути, я думаю, воно якраз не дасть сильно в руку вдавити. По якості і по пошиттю самі можете бачити, оцінити, як воно зроблено. Зроблено не супер якісно, але не самий гірший дішман, який може бути. Якщо брати до уваги, що вони куплені по акції, там вони коштували порядка 100 гривень. Рухи дана рукавиця не сковує, можна вільно зжимати, розжимати. Кість фіксує, не супер, але все одно якась додаткова фіксація є. Ними я встиг пару разів попідтягуватись. Ну, скажімо так, результат є. Зрозуміло, що на довшу дистанцію буде більш зрозуміло, що по матеріалу, як він буде носитися. Наскільки мозолі не будуть з'являтися, або навпаки будуть. Але по тому, що я вже попідтягувався, можу сказати, що так, дійсно, підтягуватись в рукавицях зручніше. Якщо гола перекладена, нічим не перемотана, то дані рукавиці збережуть руки. Дякую за увагу. До нових зустрічей.